В Україні проблеми із діагностуванням сепсису. Про це заявив медичний блогер, лікар Андрій Медгоблін. Він приїхав до Одеси, аби провести лекцію для майбутніх медиків. За статистикою, від сепсису помирають близько 30-35% пацієнтів у лікарнях Америки. В Україні ж до цієї хвороби ставляться недбало та часто не виявляють взагалі. Сепсис, по-перше, того, що це глобальна проблема, від цього стану, від цього синдрому помирає дуже багато людей, це сотні тисяч, мільйони людей у світі. Зазначу, сепсис – це запалення різних систем організму, спричинене потраплянням інфекції. Ця хвороба генетично обумовлена, у певної кількості людей сепсис не може виникнути взагалі. Втім, своєчасно його діагностика може врятувати життя.